Ми вступаємо в нову еру. Це перша рослина-антидепресант, що дарує щастя. Тільки уявіть, як виграє людство. Джо, дивись, що у мене для тебе є. Це дуже особливий вид рослин. Може, назвемо її маленький Джо? А що в ній особливого? Вона робить людей щасливими. Останнім часом я здружився з татом. Я таки хочу жити з ним. Що? Це так ніби... Джо більше не Джо. Думаю, пилок маленького Джо став збудником. Ти те щось помітила? Ти хороша мати. Кого зі своїх дітей ти вибереш? Малюк Джо.